Дона Бейжа. Це моє вже третє ім'я за 9 років. На честь бразильського серіалу. Я вже не знаю, чи я тепер вівчарка, чи я вовкодав. Кличка Аврора. Бультер'єр. 7 років. Алергія на намордники. Ви спитаєте, чому так назвали? Вони думали, це смішно. Бостон. 12 років дворовий. Ненавиджу запах тютюну, алкоголю і бензину.